Грудень 2015 року у Хмельницькому відкривають дитячий розважальний комплекс «Хеліксленд». Дмитро Нагута, засновник компанії, називає цю подію найбільшим на той час бізнес-проектом в Україні. Это самое большое вложение, которое мы сделали. И мы сделали это, потому что мы в первую очередь из этого города, из города Хмельницкого. Серед цих людей багато вкладників «Хеліксу». Вони задоволені, бо бачать, що їхні гроші справді працюють. Компанія з головним офісом у Лондоні позиціонує себе як інвестиційна. В Україні «Хелікс» нібито мав вкладати гроші у цікаві та важливі промислові і соціальні проекти. Щоб потенційні вкладники повірили компанії, на своїх сторінках у соцмережах хмельничанин Дмитро Нагута, у минулому журналіст і телеведучий, публікує яскраві фото і навіть представляється родичем президента. Світлини Кіпру, Дубаї, Берліну і ще десятки країн, де «Хелікс» працює і процвітає. Вебінари, конференції, майстер-класи, власна платіжна система, щодня нові вкладники і бонуси, якщо приведеш у структуру товариша. А це вже відео з приміщення Тернопільського міськрайонного суду. Саме тут напередодні обрали міру запобіжного заходу Дмитру Нагуті та двом його колегам. 1 грудня на Тернопільщині СБУ затримали керівників «Хеліксу». Їх підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах. При мінімальних вкладеннях вони обіцяли людям захмарні 240% річних і дивіденди щомісяця. Що на це засідання добитися справедливості і правди. А що обіцяли? Кожну руку виплачувати дивіденди. Я купив пакет на 1500 доларів і слідуючий пакет я купив на 500 доларів. Загальна сума мені складала 4600 доларів. У суді адвокат підозрюваного та сам Дмитро Нагута намагаються довести слідству, що невинні. «Хелікс», мовляв, не є фінансовою пірамідою. Навпаки, усім вкладникам компанія давала можливість заробити. В історії було багато подібних випадків, чого варте лише МММ. Але людей це, схоже, нічому не навчило. Вони досі вірять у диво і в те, що гроші можуть впасти на них просто так, вважають психологи. Чому ми граємо в лотерею? Знову ж таки, швидка нажива, швидке бажання отримати щось таке і побільше. Так? І це така рекламна компанія, яка говорить про те, що ну, буквально тобі нічого не треба робити, мінімум, а отримаєш ти максимум. А це привабливо і багато людей, які саме от ведуться на такі речі. Те, що «Хелікс» – це фінансова піраміда, було відомо з самого початку, переконані економісти. Більше того, вважають, що компанія цього навіть не приховувала. Вона існувала лише юридично, але фактично ніякої діяльності не здійснювала. І це легко було перевірити. А ті вкладники, котрі обрали «Хелікс», шукали альтернативу банківським установам, бо хотіли заробити більше. Просто наші люди сподівалися, що вони зайдуть десь в перших 3-4 цих сходинках, і будуть отримувати ці кошти, знову ж таки, за рахунок наступних вкладників. То, я вам знову ж таки кажу, це свідомість наших людей. На сьогодні дуже розмита така наша свідомість стосовно вкладення коштів в банківські установи. Підірвана довіра до фінансових установ. Люди мають гроші на руках, вони не вкладають їх в банки, вони не довіряють банківській системі. Відповідно, вони сподіваються, що вклавши гроші в фінансову піраміду, вони зможуть отримувати більше доходу. За словами Дмитра Нагути, свої гроші у «Хелікс» вклали понад 257 тисяч українців. Скільки їм не виплатили обіцяних, залишається лише здогадуватися. Поки що прокуратура називає цифру у 2 700 000 гривень. 4 грудня суд обрав міру запобіжного заходу засновнику «Хелікс Кепітал» Дмитру Нагуті. Він перебуватиме під вартою до 27 січня наступного року або може вийти під заставу у 5 мільйонів гривень.